Державтоінспекція посилює контроль за пасажирськими перевезеннями. Це пов'язано з нещодавніми трагічними ДТП, які сталися в Чернігівській, Житомирській та Львівській областях. Причиною цих аварій фахівці вважають недотримання правил безпеки дорожнього руху і транспортного законодавства. Тож в усіх регіонах України, зокрема в Івано-Франківській, найближчим часом відбудуться позапланові перевірки автотранспортних підприємств, які стосуватимуться і перевізників, і водіїв. Метою перевірок буде не покарання, а профілактика порушень правил безпеки дорожнього руху. На цьому наголошувалося під час наради в обласній Державтоінспекції. У нараді взяли участь також представники найбільших автобусних підприємств області – Івано-Франківського, Калузького та Коломийського. Перше питання – це є контроль за техстаном автобусів, контроль за перевізниками та водіями, які перевозять людей, тобто дотримання часового режиму відпочинку та праці, і контроль щодо проведення передрейсових медичних оглядів водіїв. Як правило, найчастіше порушення являються відхилення від маршруту при перевезенні пасажирів швидкісного режиму. Також був один випадок керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. За результатами цих порушень нами було надіслано подання до Голтранспекції, які знаходяться на розгляді. Заступник голови правління Калузького автобусного підприємства Олег Ковтун зазначає, що більшість їхніх водіїв – люди досвідчені, дисципліновані і відповідальні. Хоча трапляються різні випадки. Є водії, які дійсно хороші, є странні водії, працюють роками на лінії і виконують свої функції. Вони ще мають ту роботу, ще ту закалені в тій сфері, що вони відповідають за ту роботу. Мають рано встати, то прийти, то зробити, заправити авто. Провірити автомобіль, заїхати на яму, подати автомобіль, механік повинен провірити транспортний засіб, повинен пройти лікаря. А є водії такі молоді, що їм все рівно, йому треба швидше виїхати на лінію, взяти за це, чим швидше вийде, тим більше буде заробок їх грошей. Профілактичні перевірки Державтоінспекція проводитиме не рідше 3 разів на тиждень. Для цього передбачено створення спеціальних мобільних груп. Особливу увагу приділятимуть рухові у нічний час.